Єля Коваль. Казка про котика і собачку. Читає автор. У неділю вранці, коли бабуся з дідусем пішли на базар, Мурчик з Рорчиком поснідали і вирішили піти у гості до ведмедя. Котик заліз на поличку з книгами і обрав для ведмедя у подарунок найбільшу і найтовщу книжку з картинками. «Мурчику, не барися», – підганяв котика песик. «Не забувай, що ведмедик живе далеко, а ми повинні повернутися додому раніше, ніж дідусь і бабуся прийдуть з базару». Так, Рорчику, твоя правда», – погодився кіт. «Ми мусимо поспішати». Він зіскочив з полиці і щодуху вибіг з хати. Але на ганку перечепився через килимок, впав і покотився сходами донизу. Книжка випала з котикових лап, підлетіла догори і, падаючи, луснула Мурчика по лобі. «Ой-ой-ой, як боляче! Капосний килимок, усе через нього!» – заверещав кіт. Він скривився і вже хотів заплакати. Але втрутився Рорчик. «Мурчику, або ти плачеш, або ми йдемо до ведмедя», – сказав він. Кіт одразу заспокоївся. І хоча у нього на лобі одразу виросла величезна гуля, рішуче відповів: «Ми йдемо до ведмедя». І невдовзі котик з песиком разом з козою крокували до лісу. Попереду швидко йшов Рорчик. Він ніс книжку. За ним Мурчик, а позаду коза. Тереска намагалася не відставати. На її шиї подзенькував дзвоник і брязкотіло нове намисто. Незабаром друзі зустріли сороку, яка радісно до них приєдналася. А по дорозі ще й до їжачка завітали. Вже пройшли майже півдороги, коли раптом над ними пролетіла зграя горобців. Кіт задер голову догори, відволікся на пташок, перечепився через соснове коріння, впав і боляче забив лапу. «От капосні горобці, все через них», – сердито сказав котик. «Гуля на лобі болить, тепер ще й лапка болітиме». І заскиглив. Рорчик посадив Мурчика на козу, щоб той не шкутильгав, і усі разом пішли далі. Через деякий час друзі дісталися до ведмежої берлоги. Але ведмедя вдома не було. «Даремно ми прийшли», – розчаровано зітхнув кіт. «Ми можемо зачекати», – запропонувала сорока. А вже ж», – погодився їжачок. Друзі трошки почекали. Потім ще трошки почекали. Потім ще. Але ведмідь так і не прийшов. Він не знав, що до нього прийдуть друзі, тож пішов до бджіл по мед. «Час повертатися додому», – сказав собачка. «Шкода, що не побачились з ведмедиком». «А ми залишимо йому книжку», – сказав Мурчик. «Це буде наш сюрприз. І ведмедик знатиме, що ми до нього приходили». Так і зробили. На зворотньому шляху біля старого дуба зупинилися перепочити. Несподівано у кущах щось зашаруділо. Раптом на стежку вибігли маленькі смугасті поросятка. За ними вийшла мама свиня, а за нею тато дикий кабан. Він був здоровенний і мав великі ікла, які стирчали у нього з рота. Кіт з переляку одразу поліз на дуба. Але високо, на гілку, залізти йому не вдалося, бо боліла лапа. Тож Мурчик щосили вчепився кігтями в кору і повиснув на стовбурі. Їжачок скрутився клубочком. Сорока злетіла, а Рорчик сховався за тереску. «Ану, геть звідси!» – грізно скомандував кабан і тупнув копитом об землю. «Це мій дуб і мої жолуді». «А ми твої жолуді не їмо», – сказав їжачок і чмихнув. Так, не їмо», – підтакнув Рорчик, визираючи з-за терески. «Вони нам не смакують». Невідомо, чим ця зустріч могла б скінчитися, якби раптом з дуба не впав Мурчик. Він був пухкенький і важкий, тож не втримався і гепнувся на землю. Малі поросята перелякано заверещали
і кинулася тікати у різні боки. Мама свиня побігла їх шукати. А кабан розвернувся і теж побіг шукати малих поросят. Адже він їхній тато і любить своїх діточок більше, ніж якісь там жолуді. Недовго чекаючи, кіт, пес, коза і їжачок щодуху дременули додому. Сорока за ними. Мурчик біг так швидко, що обігнав навіть Тереску, забувши, що йому болить лапа. На узліссі біля горбочка розпрощалися, і кожен повернувся до своєї домівки. Коли Мурчик з Рорчиком зайшли у двір, то побачили, що бабуся з дідусем вже повернулися з базару. Бабуся одразу помітила гулю у котика на лобі. «Ой, лишенько!» – зойкнула вона. «Що трапилося?» «Бабусю, ти тільки не сварися!» – винувато відповів котик. «У мене сьогодні такий невдалий день. Вранці я впав зі сходів, потім перечепився в лісі і ще раз впав. А ще я впав з дерева. В усьому винні килимок, горобці і дикий кабан і клан. А головне, ведмедика мене застали вдома». Рорчик щосили вщипнув Мурчика, і той зрозумів, що проговорився. Але було вже пізно. «Ой, лишенько!» – знову зойкнула бабуся. «Який кабан? Який ведмідь?» «Бабусю, це Мурчик так жартує. Ми просто гралися в диких звірів. Він був кабан, а я ведмідь», – збрехав Рорчик. І знову вщипнув кота. Бабуся заспокоїлася. «Ведмідь, кабан!» – промекала коза. І всі засміялися. Так і день минув. А коли повечеряли й полягали спати, котик тихесенько зашепотів песикові на вушко. «Чуєш, Рорчику, я щось придумав. Давай завтра підемо до лісу, викопаємо того дуба і пересадимо його далеко-далеко у інше місце, щоб не зустрічатися більше з диким кабаном». Ну, ти, Мурчику, й придумав. Той дуб такий величезний, що нам доведеться його викопувати 100-500 років. Ми з тобою не подужаємо, відповів собачка. То ми ведмедя попросимо, щоб він допоміг, не вгамовувався кіт. І ведмідь не подужає, впевнено сказав песик. Спи, Мурчику, на добраніч тобі. Твоя правда, Рорчику, я про це й не подумав. Дуб більший за ведмедя. Добраніч і тобі, відповів котик, і невдовзі обидва міцно заснули. Малятка, якщо вам сподобалась моя казочка, ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на мій канал. Усі пригоди Мурчика і Рорчика, а також інші казочки слухайте на моєму каналі.